Жителям міста вже не перший рік доводиться спостерігати за тим, у якому стані знаходиться привокзальна площа. Містяни незадоволені, адже перше, що бачать туристи, які приїздять до міста, це вокзал. От коли ми приїхали, площа була така, не дуже приглядна. Ну, я давно там не була. Но самое первое, что, конечно, бросается в городе, это площадь. Початку минулого року на цій території почалася реконструкція, яку так і не завершено. Містяни кажуть, що не можна залишати площу в такому поганому стані та потрібно завершити почати. Ну, а може так, ви думали, що починаєте ремонт і так лишаєте? Звісно, що треба все доробити, привести до порядку. Погано було, коли я там була. Ну, це погано, що в такому стані залишили. Я так думаю, що вони зроблять свою роботу. Жителі міста обурені тим, що вже за традицією, яка склалася у громаді, роботу до кінця не виконали. То що все? Щось це поміняло? У нас усе так. Начнуть, взагалі, Мукачеве все дуже кардинально поміняло. З нашого красивого, цвітущого города, ну, щось лишило. Як будто би у нас війна. Як вказує Роман Кушнір, депутат Мукачівської міської ради, продовженню робіт все ж таки бути. І цей ремонт вже буде поточний. Комісія нарешті відбулася, нарешті скинули ці документи, ми змогли ознайомитися. Комісія відбулася минулого тижня в понеділок. І дуже багато таких цікавих питань було, що ми розглянули. На привокзальну площу виділили 8,5 мільйонів приблизно. І пообіцяли виконавці, що цього року все буде зроблено. Ну, на даний момент це ніби як поточний ремонт. Тобто там обіцяють доробити повністю бруківку, замінити так, як мало би бути. Остаточної відповіді на питання, чому за такий тривалий час роботи ще не завершили та яка причина їх припинення, немає. Чому так довго, важко пояснити, там, наскільки я знаю, там виділялися на капітальні ремонти, потім пояснили, що це вже не можна під час війни робити капітальні, треба поточні ремонти. Виконавець там щось не зміг виконати, бо там ціла історія, думаю, вам краще запитатися безпосередньо у тих виконавців, тому що вони тим займалися безпосередньо, то вони краще знають. Сподіваємося, що в кінці року містяни та гості Мукачева будуть спостерігати вже відреставровану привокзальну площу. Адже обіцянки треба виконувати. І влада має дбати про те, щоб місто було номер один у найкращих рейтингах.